Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дарі Юськова. Одні на полі бою, а інші у тилу. З початком повномасштабного вторгнення кожен українець наближає перемогу на своєму фронті. Великий пласт роботи виконують наші лікарі, які і рятують військовим життя, і не стоять осторонь волонтерських ініціатив. Сьогодні гість нашої студії Ілярія Бінкін, лікар-отоларинголог, волонтер. Вітаю у студії. Вітаю. Пане Ілля, у Кривому Розі вас знають як лікаря-отоларинголога, який чи не першим в нашому місті почав консультувати своїх пацієнтів через соціальні мережі. Розкажіть, будь ласка, загалом, як була організована ваша робота до війни і яких змін вона зазнала після 24 лютого? Так, ну дивіться, саме онлайн я розпочав через те, що був невідомий у цьому місті, коли переїхав сюди у Кривий Ріг. Я сам уродженець Новогоронцовки з Херсонської області. І після того, як там відпрацював, приїхав сюди влаштовуватися на роботу, і мене ніхто не знав. Хоча вже якийсь певний у мене був якби пласт роботи, я міг там різні робити маніпуляції, але про мене ніхто не знав. І мені порадив мій старший брат, стоматолог, завести соціальну сіть. Я в Інстаграмі зареєструвався і почав там писати різні публікації на простому язику для пересічних людей, для того, щоб їм було все зрозуміло. І от я пояснював свою професію, як діагнози перетікають, як це краще лікувати, як оптимізувати це все. І розпечатав такі візитівки, і роздавав, де тільки можна було. І таким чином набирав собі, там було посилання в Інстаграм, набирав собі підписників. Потім, коли вже побачив, що там деякий є пласт цих людей, пропонував онлайн-консультації. Консультував там по телефону, запрошував на прийом там у клініку, де працював. Ну і таким чином налагодив свою роботу. І вже коли мій власний телефон почав розриватися від там 50 дзвінків на день, я зрозумів, що мені треба організовувати вже свій приватний кабінет, наймати адміністратора, і вже щоб цей запис був через адміністратора, вже я від соціальних сітей якби відійшов, я там набрав певну кількість публікацій, трошечки їх доповняю, але в основному у мене вже більше була до війни офлайн діяльність. Які послуги, можливо, надавали? Ну, амбулаторне лор-лікування. Хірургією я майже не займаюся, тому як не було доступу до цього виду практики. Є дуже багато колег гарних, до яких я переправляю. В основному в мене амбулаторна практика. Яких змін зазнала ваша діяльність після 24 лютого? Скажіть, будь ласка. Так, да, дивіться. Коли прозвучали перші вибухи, ми прокинулися всі вранці, я не уявляв, наскільки швидко будуть розвиватися ці всі події. Тому перше, що я зробив, я написав в Інстаграмі, що сьогодні лор-прийом відміняється. І я перший день війни не виходив на прийом, бо очікував, читав новини, дивився, наскільки швидко буде розвиватися ці всі події. Нам не було зрозуміло, наскільки взагалі може швидко продвигатися війна, тому що багато місць зазнали ці ракетних влучань. Я не знав, наскільки це буде, чи це будуть якісь там коврові устилання там всього міста, чи це буде якась там повальна трагедія. Тому я на день завмер, признаюсь чесно, нікуди не виходив, просто написав в соцсетях, написав, що прийому не буде. А потім вже з понеділка вийшов по-звичайному на роботу, написав, що прийом відновлено, все нормально, приходьте. І почав якби вести таку роботу. Але багато людей, ми знаємо, що відразу там набрали сумки, поїхали кудись на Західну Україну, багато в Польщу, Чехію, ці європейські країни, які прийняли людей. І розпочалися знову у мене онлайн-консультації. Всі мої пацієнти, які я вів там протягом 4-5 років, що мене добре знають, вони почали мені писати на Viber, в Instagram, консультації, добрий день, ось ми в Польщі, там є такі скарги, що ви нам порекомендуєте? І дуже стало такою востребованою це онлайн-консультації. І треба було якось входити з цієї ситуації, тому що ми знаємо, що там все по рецептах. І ми спробували таку альтернативу, такий ноу-хау. Я почав писати рецепти англійською мовою, і ставити свою печатку, пересилаю фотографію пацієнтам і прошу їх, щоб вони, приходячи в аптеку, казали, що вони біженці з України, ось вам рецепт від лікаря. І знаєте, якось, мабуть, процентів 70 було успішно, пацієнтам видавали рецепти, і ми прекрасно от з початку війни до цього часу онлайн консультуємо. Ми знаємо, що ви також волонтер. Як у вас виникла ідея допомагати і на своєму медичному, як ви вже сказали, фронті, і на волонтерському?
Ну, дивіться, так як це взагалі, ну, війна, це в житті в моєму, це взагалі перше таке явище, ну, нема ніякого у мене, нема ніякого опиту дій. Я не знав, як надавати, як допомагати, що робити. Першим на це наважився мій старший брат-стоматолог Артем Рябінкін. Він написав у своїх соціальних сітях те, що він консультує військових безкоштовно, поліцію безкоштовно. І це мало гарний попит, і багато зверталося до нього військових і поліції для лікування зубів. Він абсолютно безкоштовно їх лікував, також і зараз продовжує лікувати. І я, дивлячись на нього, перейняв його опит і написав собі в сторінку, що я також консультую безкоштовно військових, поліцію, і я ще додав, що переселенців. Ну, між нами кажучи, ще коли приходили до мене мої пацієнти, які там всі 4-5 років зі мною знайомі, я їм перші 100 днів війни пропонував взагалі будь-яку ціну. Я їм казав, що скільки можете. Якщо не можете взагалі, можна взагалі безплатно. Тобто в мене була на всі напрямки допомога. Допомога військовим, допомога біженцям, допомога мешканцям Кривого Рога. Будь-яка ціна, навіть якщо не можуть заплатити, вони в такому бентежному стані, залишились без роботи, можна взагалі було безплатно. На які основні напрямки націлена ваша волонтерська діяльність та яким чином вона відбувається? Можливо, до ваших ініціатив долучаються волонтерські організації, чи може прості криворіжці також? Ну, дивіться, найперше така, що був у мене випадок, що я зміг допомогти великій кількості переселенців, це є такий депутат Олег Подкопаєв. Він звернувся до мене, як ми старі знайомі, попросив у мене, чи можу я безкоштовно надати допомогу переселенцям. Він організував мені місце, де можу зробити, зібрав людей. І я туди приїхав, зібрав інструменти, всі там, і якісь там ліки в мене були безкоштовні. Я привіз, роздав цим людям. Це такий був перший випадок, що я саме займався лікуванням безкоштовним, масовим переселенців. Потім я зрозумів, що я можу надати більше, а не одноразово таку допомогу. І я дізнався у працівників адміністрації, де є такі місця заселень переселенців. І я їздив туди, заходив до їхнього лікаря. Вони зазвичай в різних гуртожитках жили, там, де був якийсь лікар при них. І я казав, що от можу, маю таку можливість безкоштовно надавати свою консультацію. Ну і декілька дзвінків було, але в основному всі приходили через соціальні сіті, бо у нас всі криворіжці дотичні якимось чином були до волонтерської діяльності, до місць поселень біженців. Тому мої читачі, читаючи інформацію, що я викладаю, що я консультую безкоштовно біженців, знаходили біженців, давали мої контакти, вони до мене приходили, я вже їх безпосередньо в кабінеті консультував. Потім ця інформація розпространилася якось до військових частин, і ми разом з моїм братом-стоматологом їздили вдвох по військовим частинам, які розташовувались неподалеку Кривого Рогу або на території, і там консультували військових. Він удаляв їм зуби прямо на місці, а я брав, в мене є такий портативний ендоскоп, міг оглядати і нос, і вуха, і надавати консультації. Ваші інтернет-сторінки наразі заповнені інформацією про збір необхідних речей для військових. Розкажіть, будь ласка, як дізнаєтеся про їх потреби, як відбувається подальше їх транспортування до цього зібраного, та загалом, чого наразі нашим військовим не вистачає і в чому є потреба? Ні для кого не секрет, що війна доторкнулася до кожного мешканця нашої країни, і багато знайомих просто служать в рядах військових. Тому вся інформація поступає просто від знайомих, і деякі знайомі не на останніх должностях, і ці самі знайомі, вони посилають такі питання, що там можна те, якщо можна там придбати те. І я, користуючись такою відомістю, зрозумів, чим я можу використати свою сторінку в Instagram, де там більше 20 тисяч підписників. Я виставляю туди ці збори і купляю те, що необхідне. На даний час я зібрав до 2000 пілпаків. Це такі набори таблеток першої необхідності, там знеболючі і антибіотики, які має прийняти солдат при пораненні. Ці пілпаки я розкладаю в такі маленькі пакетики, гуртую по 100-150 наборів і надсилаю частинам різним. Як вони їх отримують? Це або відпускають у цих знайомих на ротацію, там на один день додому я їм безпосередньо віддаю, або їх родичам, які збирають якісь там буси, вони їдуть туди до них.
і передають. Ну, трошки хочу сказати про особливості волонтерської діяльності. Десь до 100-го дня війни мені було стидно якось там виставляти якісь збори, бо я не звик там у когось щось просити. Тому всі там закупки, все проводилося з кошту лор-кабінету, який я облаштував. Весь дохід, який я мав, я ці гроші збирав там і закупався. Потім, коли побачив, що наш сімейний бюджет значно рідшає, мені якби сказали, а чого ти там просто свої гроші береш, є ж багато зборів збирати. Я кажу, та, мені якось стидно. Мені сказали, ну спробуй. Ну, я виставив перший збір на димові шашки, і там ми зібрали близько 8 тисяч гривень. І я зрозумів, що мене ніхто не засудив за те, що я відкрив ці збори, і мені було значно легше ці фінанси туди принести і закупити це все, тому що знав, що це все не з сім'ї піде. І від того часу я трошки став збирати ще й, ну, за допомогою таких загальних зборів, а до того з власного бюджету. Яку допомогу наші хлопці отримали від вас за останній час? За останній час, це ж я вже говорив про 2000 пакетиків пілпаків, потім десь близько 150 димових шашок. На зараз, от прямо сьогодні потреба, це зброси, такі штуки, які на дроні зачеплені, і вони тримають бомбу, її заносять прямо над бойовою технікою, відпускають, вона падає і руйнує її. От саме зараз я відкриваю такий збор, сьогодні буквально годину назад виклав і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, коштує один такий зброс 900 гривень. Того, як хтось буде мати можливість долучитися, там є всі реквізити, я виставляю, потім показую все те, що збираю. Ну, оце така допомога. Що у ваших подальших волонтерських планах? Яким чином криворіжці, можливо, можуть долучитися до вашої такої потрібної наразі діяльності? Угу. Ну, сам, я думаю, що саме через збори фінансові. Тому що, якщо стосовно пігулок, ті, що я збираю, то це за вечір десь 100-150 наборів. Ну, мені вистачає там зібрати для того, щоб відправити на одну якусь частину. Тобто я їх устигаю набирати. Нема такої потреби, щоб там треба за ніч 1000 штук зібрати. Тому більше якби не вистачає, мабуть, фінансів. Ну і якщо хтось може щось просто не купувати, а привезти, то це добре. Збирали на мішки для формування кікімор, це такі маскуючі костюми. Ремонт автомобілів, тому що вони всі як у решето, коли вони повертаються з якихось завдань. Я, до речі, ну, допомагаю саме, в мене знайомі з розвідки. Тому вся допомога направлена туди. Все, що може стосуватися розвідки, дещо не можна розповідати, ну, те, що можу розповідати, розповів. Якби от стосовно цього роблю допомогу. Прикриваємо за допомогою димових шашок, лікуємо за допомогою таблеток. А, і останній час я зібрав грілки. Це такі хімічні грілки, які не потребують ніякого там іншого впливу. Розкривається пачка, дістається такий пакетик, де хімічні речовини при контакті з киснем починають нагріватися. І їх ти собі кладеш у внутрішній карман або десь там інше, де тобі потрібно зігрітися, або просто в руках, і вони нагріваються до 50 градусів, і протягом 8 годин, тобто цілу ніч, вони досить гарно гріють. Я це випробував у себе вдома, розкривав таку штуку, клав під одіяло, і цілу ніч було жарко. Того я зараз таким чином також відкрив збір для того, щоб гріти солдатів, які у окопах лежать. І наостанок декілька слів про вашу безпосередню роботу. Що плануєте наразі? Ну, про безпосередньо планую, мабуть, якщо дасть Бог, і тут буде нормально, не буде масивних обстрілів, то бути з Кривим Рогом, допомагати місцевим жителям, допомагати військовим, допомагати внутрішньопереміщеним особам, переселенцям і, ну, до перемоги. Дякую за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім здоров'я, побачимось.